Так, ну що, повертаємося до нашого бадьорого ранкового ефіру, і наш подарунок вам – щастя є! Друзі, щастя є, у нас Наталя Москвічова, психолог, гештальт-терапевт. Доброго ранку! Доброго ранку, пані Наталя. Дякую за те, що запросили мене до вас. А ми вам дякуємо, що ви прийшли, тим паче, що у нас дуже багато до вас запитань. От всіх цікавить, як бути щасливими. Так, це наче таке філософське питання, але я думаю, що можливо цього досягти, якщо працювати над собою. Що ви скажете? Вообще, щастя – це то поняття, яке слідується многі роки. І, мабуть, если люди поймут, что это такое, они просто перестанут развиваться и познавать себя. Наверное, это то, что двигает нами, и то, что помогает нам идти вперед и познавать, и что-то искать в себе. Счастье, вот само слово, да, с частью. Вы вообще почувствовали сейчас, да, с частью? Мы во многом очень разделены со всем, что вообще нас окружает. Мы разделены с нашим телом. Мы не чувствуем его, не ощущаем даже те маячки, которые на нам порой через боль, через какие-то неприятности, да, маякуют. Мы разделены со своими партнерами. У нас не всегда есть очень прямой и глубокий контакт с ними. Мы разделены со своей душой. Как часто мы с ней общаемся? Мы разделены с нашими детьми. Мы убегаем на работу, и мы часто с ними играем по вечерам, мы просто бываем с ними в контакте. Мы разделены с тем, что мы делаем, потому что мы не в моменте это проживаем. Мы разделены с едой, которую мы едим, потому что мы ее едим и не чувствуем вкус. Мы запихнули и побежали дальше. Ну так, це постійно, так, швидкий темп життя просто нас зобов'язує до цього, так? І коли ми внутрі соєднуємося з цими частинами, тоді, може бути, відбувається щось інше. Якщо я розумію, рецепт щастя – це бути в моменті. Наверное. Угу. Это мой рецепт счастья, который я вот познаю в своей жизни. У меня трое детей, и мы с мужем 20 лет вместе. И в психологии я уже больше 10 лет. И, наверное, каждый раз что-то по-новому. Тобто кожного дня ви переживаєте щось нове і знаходите новий рецепт щастя? Наверное. Просто это очень интересно. Я не знаю, могу ли я давать какие-то порады или советы вашим телевизорам. Можете. Я бы порекомендовала каждое утро просыпаться и просто благодарить за то, что ты проснулся. За то, что у тебя есть вот это тело, оно проснулось, оно живое. Оша сказал... Это мой учитель, которого очень люблю, и, наверное, его философия мне подходит. Это индийское учение, да, так? Да. Он сказал, что самое важное счастье в жизни человека – это быть собой. Да. И как часто мы бываем собой? Очень часто многие люди одевают маски и вообще даже не чувствуют, что на самом деле они ощущают, чувствуют, что происходит в их жизни. Мы почему-то хотим нравиться, мы почему-то идем против себя ради того, чтобы про нас сказали что-то хорошее, одобрили, полюбили. Наверное, счастливый, истинно счастливый человек тот, который независим от того, что рядом с ним кто-то есть. А это, до речи, секрет успешных людей. Он просто счастлив от самого себя. Так. Вот и все. У меня сейчас очень много клиентов обращаются с темой зависимых и созависимых отношений. Они очень глубоко несчастны в этом. А как распознать зависимые отношения? Это... Ну, основные показники. Ну, это когда ты без этого человека просто умираешь. Не живешь. Вот он как воздух тебе необходим, как наркотик, можно так даже выразиться, да? Тобто, якщо людина наодинці залишається, немає там поряд партнера, погано, нічого не хоче, взагалі немає жаги до життя, так, то це відносини, які залежні, так? Так і є. А як взагалі, ну, з таких відносин потрібно виходити? Чи можна якось це виправити, залишитись в них, але бути щасливим? Ну, наверное, ці отношения – це дуже великий маячок к тому, що щось потрібно поміняти в собі. У собі. Да, конечно. Все, что нас окружает, это все наше зеркало. Это все про нас. Это все наши такие путеводные звезды, на которые мы можем посмотреть и что-то внутри себя поменять, и что-то осознать и понять. А как зрозуміти себе?
Это личное такое питание, да, как взагалі, у багатьох. Чути себе, это очень большой путь. Это очень большой путь. И каждый человек ищет себя в разных местах. И все, что происходит с ним, это все для него на самом деле. Угу. Все ситуации в жизни, все его отношения, которые с ним происходят, все для него, для того, чтобы он развивался. Ну, знаєте, є таке твердження, яке мені досить подобається, воно резонує у мене. Слава Богу за все, що відбувається в моєму житті. Ну, наверное, це правильна життєва філософія. Угу. Угу. І якщо чоловік просипається утром і благодарить за те, що у нього в житті є, пусть це навіть якісь дуже трудні і тяжкі моменти, які потрібно прожити, пройти і стати сильнее, наверное. Угу. Я бы рекомендовала, если вам плохо, вспомните там, где вам было хорошо. Угу. И у нас очень много таких мест. Это называется ресурсные безопасные места. Это может быть какое-то место в детстве. Может быть, какой-то домик на дереве, в котором вы сидели. Или там сеновал. Или может быть, что-то у реки. Или может быть, что уявляю акса. Сеновал тоже вариант. Я уже уявляю так дорослого мужчину, який згадав, як мені було добре в дитинстві у цій халабуді. Пам'ятаєте, ми всі в дитинстві такі халабуди будували, можливо, тому що так відчували себе захищеними. Там якийсь свій простір, да, такий, так? А як такий простір у житті, у дорослому собі створити? Ну, можливо, якось в думках чи на відчуттях? Варіант вернутися туди. Тому що в дитинстві ми були щасливими. Ви пам'ятаєте, якими щасливими були в дитинстві? И в каждом периоде жизни у нас свое счастье было. У меня было такое счастье, когда я получила куклу под елкой. Это было самое мое просто неимоверное счастье тогда. И я очень часто туда возвращаюсь, под эту елку. Потому что там мне было просто хорошо, и это было неимоверно феерично. Дивіться, іноді, якщо повертаєшся в дитинство, там не тільки щастя є. Психологи ж кажуть, що у свідомої дорослої людини багато проблем саме з дитинства. І травми також з дитинства, не лише щастя. От як з цим бути? Я соглашусь з цим. Но, ви знаєте, в духовній психології є таке поняття, що душа ребенка вибирає іменно тих родителів, які йому потрібні для того, щоб душа розвивалася. Угу. И все, что происходит, и туда, куда мы приходим, это есть наш ресурс для того, чтобы мы прожили какой-то свой личный, уникальный опыт. Угу. Если мне нужно пройти опыт отверженного или опыт преданного, я выбираю именно тех родителей, которые мне это предоставляют. Для того, чтобы я это прошел, для того, чтобы я этот опыт приобрел и пошел дальше. Угу. Вот так вот. Есть такая очень интересная философия. И на эту тему есть очень интересная книга по поводу детских травм и вообще травм. Да, «Радикальное прощение». Рекомендую ее всем почитать. Она очень интересная в плане другого взгляда совершенно на это. Потому что, вы знаете, я вам скажу так. Какими мы не были бы хорошими родителями, нашим детям всегда будет о чем рассказать своим психотерапевтам. Тобто всі ми люди – потенційні клієнти психотерапевтів, так чи інакше. У кожного чоловіка свій внутрішній світ, своє розуміння щастя, своє відчуття себе. І я думаю, що важливо, мабуть, що не те, що з нами зробили наші батьки, а те, що ми з цим зробили. Ну, а от взагалі, як налаштуватися на те, щоб дійсно на позитив, так, налаштуватися, от взагалі, от ми говорили, прокидаємося, починаємо день з позитивних думок, як взагалі, можливо, медитації які є, можливо, слова, які потрібно сказати. Замечательна медитація, зараз я вам її проведу, якщо ви хочете. Це буде практична така. О, давайте. Да, хорошо. От зараз, представьте, сосредоточтесь, да? И представьте, что вы ощущаете свои руки на ваших коленях. У меня они там лежат. Да, конечно. Да. А сейчас вы ощущаете свою одежду на вашем теле. Так. Так. И сейчас можно ощутить волосы на своих плечах. Микрофон в ухе. Очки на лице. Угу. А сейчас можно услышать все звуки, которые сейчас в студии происходят. У нас цілковита тиша. Представляете?
Вы слышите этот шум небольшой, да? Мені зараз здалося, що ми відчуваємо, як дихають по ту сторону екрану глядачі. Звісно, ви можете зараз от в цій тишині відчути своє дихання і біння свого серця. Часто ми слухаємо це? Ми біжимо. Так, дійсно. І зараз ви можете побачити в цій студії те, що ви не замечали раніше. От я, наприклад, не піднімала голову вверх і не бачила цікаві такі. Так, дуже багато. І Макс, і ми з тобою можемо поглянути одне на одного і знайти щось нове, так? От, і ви замітьте, як зараз ви друг другу в очі смотрите. Бачите? Все-таки це працює. У мене, наприклад, я там думаю, що я приїжджаю, кожного разу на Катю дивлюсь по-іншому, тому що вона завжди по-іншому виглядає. Ти просто помічаєш, ну, лук, в принципі, лук і макіяж, правильно? Тому що, ну, образ просто в цілому, дійсно. А просто, коли чоловік почувствовав контакт внутрі себе, він чувствує контакт з другими. И это очень хорошо происходит через глаза, через взгляд. Угу. Когда люди теряют контакт, они перестают смотреть друг другу в глаза. И они начинают кричать друг на друга, потому что у них такое ощущение, что вот мы отдаляемся друг от друга, и мы пытаемся докричаться до этого человека. И вот происходят вот эти вот скандалы, крики, оры и так далее. А деякі речі можна просто сказати мовчки поглядом, і не потрібно для цього кричати, так? Да. Так, це правда, друзі? Ну, потрібно дослухатися до себе, дійсно відчувати себе. Це допомагає, такі моменти. Я зараз тепер дивлюсь на ваші очі і розумію, що Макс в мене контакт є. Макс завмер і дивиться на наші очі. Ну, це дійсно прекрасно. Це ж, знаєш, свого роду такий певний інсайт. Треба дивитися. Я дуже рада, що у вас це произошло. Так, я все ж таки не можу зрозуміти одного, як почати все-таки себе слухати, як почути себе, як почути свою душу. Тому що ми ж, в принципі, в такому ритмі живемо, що ми завжди кудись біжимо, а у нас, Катю, так професія так і подавна. Дуже важко, так, отакі моменти, бачите, диво, ми у студії отакі моменти брали, щоб зараз і одразу ж заспокоїлись і втратили цю бадьорість, тому що, ну, дійсно захотілося замислитись над чимось. Дійсно, я думаю, що ми проведемо цей сеанс після ефіру. Зараз давайте, от як себе збадьорити, збадьорити себе. Так, як себе, ну я не знаю. Якщо вдалість якась, якщо трошечки апатія, як збадьорити себе? Кожне утро. Так. Я можу розказати, як я це роблю. Давай. Я починаю утро зі стакана гарячої води. Ага. Да, і з контрастного душа. О. На самом деле, наше щастя, смотрите, на 70% состоит из нашей генетики, то, что нам рассказали про это наши родители, то, что прожили наши предки, это тоже очень большое значение имеет, потому что я больше системный психолог, и я понимаю, насколько это эти все программы наших предков и те ситуации, которые они прожили в своей жизни, они тоже влияют на нас во многом. Потому что наши бабушки и дедушки, они что, счастливыми были? Они прожили войну, они на самом деле не наслаждались жизнью, они выживали. У них была такая структура выживания, они должны были выжить, и от этого они получали счастье. Але ці моменти щастя були, у простому це було щастя. Це було щастя, коли просто була можливість поїсти, нагодувати дітей, і це вже щастя. Так, але у нас просто зараз розуміння щастя різне. Але ми по інерції виживаємо зараз, ви замітьте? Ми по інерції намагаємося вижити. Хоча нам вже, в принципі, не треба цього робити. Ми можемо зараз вже... Є у дуже відомого психолога Маслоу піраміда потребностей. Нижчі потребності, коли ми нуждаємося в їді, в теплі. Це наші фізіологічні потребності. Вторая потребність в безпеці. Третя – в колективі. Четверта – в признанні. І потім вже самоактуалізація. Це наше духовне розвиття. Когда человек задает себе вопрос, кто я, зачем я здесь и что я могу сделать для того, чтобы себя реализовать. Друзі, от зараз ми вас просимо, поставте собі питання, хто ви, для чого ви зараз дивитесь наше ранкове шоу на «Правда тут лайв» і взагалі, що ви будете робити після нашого шоу? От зараз ви замислились над цим, над взагалі буттям, життям, і у цьому нам допомогла психолог, гештальт-терапевт Наталія Москвічова. Ми вам дякуємо, пані Наталі, за те, що до нас прийшли.
Ну що, звісно, у нас пора інсайтів. По-перше, треба знаходитися завжди в моменті. По-друге, цінуйте себе, чуйте себе. Будьте завжди у гарному настрої. Це, напевно, рецепт кожного з вас індивідуальний. І найголовніше, діти вибирають тих батьків, які дають їм досвід. Тому якщо ваша дитина б'є в школі у вікна, це не так уже й погано. Вона просто проходить певний досвід. От саме зараз час перейти на наш YouTube-канал «Правда тут медіа» і подивитися останні цікаві випуски з нашими гостями. Повірте, Макс знає, про що говорить, а я знаю, що вам потрібно ще дзвіночок натиснути.